Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Сьогодні ми поговоримо про розвиток юнацького регбі в нашій області. Цьогоріч команда «Буревісник» з Хмельницького стала чемпіонкою чемпіонату України з регбі серед молодших юнаків. Як готували команду і наскільки складно їй було виграти, ми поговоримо з нашими сьогоднішніми гостями. У гості до нашої студії завітав головний тренер «Буревісника» Олександр Мігунов, а також капітан команди Максим Мельничук. Вітаємо вас! Доброго дня! Добрий день! Отже, скажіть, чи перші такі золоті нагороди у «Буревісника», чи не вперше? У «Буревісника» вже багато золотих нагород. В минулому році ми стали чемпіонами України у цій віковій категорії, а в цьому році ми підтвердили це звання. Як вдалося взагалі, який був пропуск, допуск, відбір до цього чемпіонату? В нас був відбірковий етап в місті Рівному. Ми перемогли там всі команди і з першого місця попали в фінальну частину, в якій змагалося 12 команд. Максим, чи важко було на відбірковому етапі, чи хвилювалися? Так, ми дуже хвилювалися, команди там були сильні. Ну, і за те, що ми тренувалися, дуже впевнено, і ми пройшли. Який суперник тоді запам'ятався найбільше? З ким було найскладніше? Чесно говоря, я не пам'ятаю. З усіма було, так? Да. Не просто, мабуть. Отже, вже знали, поїдете на чемпіонат України, як готували команду, скільки разів тренувалися, що робили на тренуваннях? Ну, тренувались ми досить пристойно, так як завоювати чемпіонські медалі складно, а, знаєте, повторити це досягнення, втримати їх ще складніше, тому що всі команди на тебе налаштовуються досить потужно, тому що знають, що ти чемпіон, з тобою досить важко грати, ніхто тебе недооцінюють. І тому це зазвичай трошки важче, ніж зробити в перший раз. Готувались досить серйозно. В цьому році ми, так як і в минулому, мали змогу завдяки міській владі поїхати на навчально-тренувальний збір в оздоровчий табір «Чайка». Провели там серйозний потужний збір з залученням різних фахівців. Працювали, окрім цього, ми попрацювали ще 2 місяці. Із 3 місяців літа хлопці відпочили всього-навсього 2 тижні. Які в них були? Короткі канікули, так вийшли? Канікули були досить короткими, але вони були насиченими. Ми з'їздили на декілька турнірів, з'їздили за кордон, відпрацювали деякі зв'язки свої. І поїхали на ці змагання, хоча їхати було досить важко. У нас 5 наших хлопців в день виїзду захворіли, і в них була досить висока температура. Вони не грали? Була заміна? 4 хлопців поїхали з температурою. Да. Батьки досить серйозно підійшли до цього питання. Мабуть, хлопці не хотіли підвести команду також, так? Готувалися да, все да, ж таки. Так, да. От і Максим, наприклад, також їхав з температурою, його серйозно лікували, щоб мав змогу вийти. І хлопці допомогли команді. Максим, звідки брав сили? Якщо була температура висока, не так, то просто було грати, так? Вільний час я віддихав, я не бігав, як остальні хлопці. Я віддихав, набирався сил і появилися. Все ж таки витримав, так, це так. Навантаження. Попередньо вивчали суперників? Ми приблизно знали всі команди, так як зустрічалися з ними в минулому році, знали їхню силу. Добавилася до цієї когорти команд, добавилась команда з Кривого Рога. В принципі, остальних суперників ми більш-менш знали. Уже звідки були суперники? Суперники були з Одеси, були з Кривого Рога, була команда з Івано-Франківська, була команда з Донецької області, з Києва були команди, з Ірпеня, тобто територія… Велика кількість, так? Досить потужна була.
В кому бачили головного суперника? Була така команда? Чи все ж таки знали, з кількома буде важко? Ми налаштовувалися на всі команди. З усіма командами мали грати серйозно, тому що якщо є налаштування на якусь одну чи дві команди, то про інші команди ти можеш їх недооцінювати, і це може з тобою зіграти злий жарт. Тому ми працювали зі всіма командами, настраювалися на всі, щоб виграти в кожної команди впевнено. Що говорили гравцям? Як їх налаштовували? Мабуть, був якийсь же і психологічно треба було сказати, щоб не було цього бар'єру, так? Не хвилювалися? Ну, хлопці не хвилювалися, хлопці були в собі впевненими, окрім, скажімо, питання їхнього здоров'я, що деякі захворіли. Скажімо, всі хлопці були впевнені в собі. Такі впевнені знають, да, що можуть показати? Так. Максим, в якому настрої їхав? Дуже веселому, мені дуже хотілося чим побистріше доїхати туди, зіграти матчі і так ще виздоровити. Між собою в команді розмовляли, от як ви взагалі були налаштовані, там, можливо, з кимось найбільше хотіли б зіграти? Ми були налаштовані дуже грозно, ми дуже хотіли виграти цей матч і виграли. Так грозно ви, мабуть, їх налякали, так? Подивилися такі, які ви рішучі. Якщо порівняти цей склад і минулорічний, взагалі от є якась різниця, виросли команди чи ні? Скажімо, команди трошки підтягнулись. В цьому році деякі команди поїхали на навчально-тренувальний збір на море, і було видно їхню роботу, що в минулому році трошки було легше виграти, ніж в цьому. Тому це, скажімо, для нас ще один дзвіночок, що ми працюємо в правильному напрямі. Треба працювати ще в деяких аспектах тактичних схем, тому що ми в минулому році трошки більш впевнено виграли. Ну, в цьому році ми і змінили деякі там, внесли корективи тактичні. Ми знали, де наша сильна сторона. Вона в цьому році була в нас було більш таке силове регбі. В минулому році більш швидкісне, а в цьому році ми брали, скажімо, силою, так. Брали силу. Це також була для багатьох команд певна несподіванка. Не очікували, так що ви зміните тактику. Ну, мабуть, в цьому також є якась перевага, все ж таки суперник не готовий вже якось. Від цього цікавіше, так? Зазвичай було досить цікаво, досить потужно. Максиме, з ким запам'яталася гра? З яким суперником? Сама важча гра була з Одесою, ді США. Вони там були самі крупні. І з ними було саме важче. Вони вийшли теж в фінал, вони зайняли друге місце. З ними було дуже важко. Чому ще з ними було важко? Як вам вдалося в них виграти? Завдяки чому, на твою думку? Завдяки тому, що ми були як команда. І завдяки тому, що в нас було багато важких гравців. В них було більш легше. Так. Отже, вже є золоті нагороди чемпіонату України. Як плануєте працювати далі? До чого готуватимете команду? Ми плануємо в цьому році, ще в нас буде міжнародний турнір, який буде проходити в місті Києві, називається він Кубок посла Франції. Він досить потужний, туди з'їжджаються саме найсильніші команди з України, приїжджають команди з ближнього зарубіжжя. Так, і скажімо, оце наша ціль в цьому році. Або туди поїхати, що треба зробити? Є якийсь відбір? Чи головне бажання? Туди запрошують найсильніші команди згідно рейтингу чемпіонату України. І після цього, скажімо, ми, ну, зазвичай там досить потужні команди. Досить потужні ті команди, які займають найвищі місця в чемпіонаті України. Тобто в Буревісника є всі шанси, так? Буревісник обов'язково туди поїде і має, скажімо, ще раз привезти до рідної Хмельниччини золоті нагороди. Поповнити таку медальну скарбничку, так? Так. А на наступний рік ми працюємо, будуть змінюватися роки народження. Якщо в цьому році це 6-7, в наступному буде 7-8. Тобто після цього турніру ми будемо вже, скажімо, налаштовуватися на наступний рік. Є запрошення в нас за кордону.
В цьому році ми відвідали 3 турніри, на 2 з яких стали переможцями, а на одному стали призерами. Що це за змагання? Розкажіть нам. Був турнір Кубок Молдови, був турнір в Польщі, і самий найпотужніший турнір, на якому ми брали участь, це були юнацькі всесвітні ігри, які проходили в Клагенфурті в Австрії. Це такі, знаєте, ігри, такий фестиваль з різних видів спорту був, тобто там були представлені багато ігрових видів спорту, окрім цього, ще було представлено легка атлетика і плавання. Такі комплексні змагання, так? Так. Більше 10 тисяч учасників з різних куточків світу, тобто там були команди із Китаю, з Чилі, з США, ну, тобто досить пристойний турнір, багато учасників, багато команд, і ми поїхали туди 2 командами, 2 віковими категоріями. Вікова категорія була до 12 років, ми стали срібними призерами, а вікові категорії до 10 років, до 10 ми стали срібними, а до 12 стали бронзовими призерами. Повернулися все одно з медалями, так? Так. Максиме, скажи, а на які б змагання ти б хотів поїхати найближчим часом? Можливо, є якась в тебе мрія? Так, я б ще раз хотів поїхати на всесвітні ігри. Мені там дуже сподобалось і хочу ще туди поїхати. Чим тобі там сподобалося і взагалі, на твою думку, є різниця, ось коли ти граєш в Україні, коли граєш за кордоном? Де тобі цікавіше? Мені цікавіше за кордоном. Там набагато сильніші команди, ніж тут. І там багато опиту набираємось після цих ігор. Мабуть, в Україні просто вже багатьох суперників знаєш, так? А коли виїжджаєте на міжнародні змагання, з'являються нові. Так. І буде нова вікова група. Вже є команда, яка буде виступати наступного року? Команда наразі, костяк команди є. Ми ще будемо, скажімо, проводити набір в цю вікову категорію. Зараз він вже проходить цей набір, запрошуються нові хлопці вже. На цьому тижні вже прийшло 4 нових хлопця. Набір ще триває, ми подамо якусь певну інформацію, можливо, ви в титрах її запустите. І, скажімо, є ще декілька вакантних місць, куди можна попасти в нашу команду, до нашої регбійної родини. Отже, які головні вимоги? Я думаю, глядачі нас сьогодні побачать і мають почути. Які вимоги, можливо, хтось захоче? Найголовніша вимога – це бажання бути сильним, бажання бути успішним, бажання бути чемпіоном. А остальне, скажімо, ми все приложимо для цього. І взагалі, чи багато хлопчиків сьогодні обирають регбі для себе? Що ви можете нам сказати? Ну, в нас досить багато хлопців, які в нас є. Скажімо, знаючи ситуацію, що в спорті на сьогоднішній день діти не особливо хочуть іти. Чому? Тому що це потрібно попрацювати. Це тяжка праця, спорт, це не, скажімо, не ігри якісь. Багато дітей зараз грають в якісь віртуальні ігри, там, де досить легко все пройти. Можна вдома, лежачи на дивані, скажімо, бути там якимось успішним в віртуальній реальності. А вживу це спорт, треба прийти, кожен день попрацюватися, це досить тяжко. Тобто, і прийти, залучити дітей до спорту не тільки до регбі, а до будь-якого. Тобто, ми як фахівці з фізичної культури запрошуємо дітей на різні спортивні секції. Небагато дітей бажають зараз кудись піти займатися. Але якщо діти вже до нас попадають, приходять на регбі, то в більшості випадків вони цим видом захоплюються і залишаються. Так. Це добре. Максиме, і скажи мені, отже, яким має бути справжній регбіст вже з власного досвіду? Регбіст має бути, він має бути в команді. Без команди нічого не буде. Він має бути сильним, швидким, в нього має бути велике бажання цим стати. Він має не пропускати ні одної тренування. А в нас їх багато, цих тренувань. І все. І цього вистачить, так? Це головне. Добре, я вам дякую за розмову. І бажаю нових перемог. Будемо вас чекати з медалями. До зустрічі.
Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про юнацьке регбі. В гості до нашої студії завітав головний тренер хмельницького «Буревісника» Олександр Мігунов, а також капітан команди Максим Мельничук. «Буревісник» цього року став чемпіоном України з регбі серед молодших юнаків. Зустрінемося за тиждень.